Я не можу сказати, що вона є стала некомфортнова, але мені здається абсолютно очевидним для всіх те, що вона є лояльною до Офісу Президента, і, власне, вона виконує ті побажання, які Офіс Президента до неї має. Ми можемо згадати справу, наприклад, щодо того самого заступника керівника Офісу Президента Татарова. Ми можемо згадати спочатку блокування підозр у справах щодо Приватбанку, а потім різка зміна кон'юнктури, зміна адміністрації в Вашингтоні і змінюється позиція і в Офісі Генерального прокурора. Є низка інших справ, яка свідчить про те, що Офіс Генерального прокурора, власне, дуже прислухається до того, що хоче чути, що хоче зробити президент та Офіс Президента. І мені здається, що відсутність, власне, незалежності у прокуратури і в Офісу Генерального прокурора – це велика проблема, і це означає, що жоден громадянин в нашій країні не може почувати себе в безпеці. Тому що завтра щодо будь-кого може бути сфабриковано кримінальне провадження, або будь-кого із тих, хто підозрюється в злочині, може бути так само за політичною якоюсь кон'юнктурою звільнено від відповідальності. Тарас Чулій має запитання до вас з нашої студії. На жаль, у нас не те, що не покарані кати, які вбивали людей на Майдані, але, на жаль, теперішня влада, яка успішно себе пробує перетворити на таку собі поліцейську авторитарну систему, сьогодні в нас в країні вже є нові політичні в'язні. Зокрема, в мене є до вас запитання, пане Рябошапка, стосовно справи Стерненка і стосовно справи, до якої ви особисто є причетні, Антоненко, Дугар і Юлія Кузьменко. Власне, люди, з яких не зняті обвинувачення, і Андрій Антоненко, який вже більше 500 днів перебуває в українській державі, будучи воїном, який боронив до цього часу українську державу, він тепер є полоненим так званої української сьогоднішньої влади. Прокоментуйте, будь ласка, цю справу. Пане Руслан, перед тим, як ви прокоментуєте, давайте ми подивимося сюжет. У нас є якраз про цих людей, про яких говорив Чолій. Сюжет, потім відповідь Рябошапки. Весна прийде, саджати будемо. Цей вислів вже став крилатим. З ним Володимир Зеленський йшов у президенти. Втім, схоже, це був не вирок корупціонерам, а активістам, волонтерам та бійцям російсько-української війни. Один з них – Андрій Антоненко, який сидить за ґратами вже понад рік і ще пробуде у СІЗО щонайменше до 21 травня. Він – фігурант у справі вбивства журналіста Павла Шеремета. На вашу думку, коли і чим завершиться цей процес? Ну, цей процес має закінчитись тільки виправдовуванням, але ми подивимося, як ми будемо потім в законний спосіб, наголошую, в законний спосіб, будемо вирішувати питання з тими товаришами, які фальсифікували. Я хочу, щоб вони відповіли по закону. Разом з Антоненко підозрюють і Юлію Кузьменко. Вона залишається під домашнім арештом. А також Яну Дугар. У неї продовжує діяти запобіжний захід у вигляді особистих зобов'язань. Серед тих, проти кого відкрили справу, і одеський активіст Сергій Стерненко. Лише 3 тижні тому його звільнили з-під варти. Стерненка підозрюють у викраденні екс-члена проросійської партії «Родина» Сергія Щербича. Раніше Приморський суд Одеси засудив його до 7 років і 3 місяців ув'язнення. Зараз Стерненко під домашнім арештом. Ну, ось ви побачили, почули запитання, пане Руслан. Прошу. Давайте почну із першої справи. Це справа щодо розкриття замовного вбивства Павла Шеремета. Я намагався в цій справі щиро розібратися, і слідчі поліції, коли проходили до прокурорів, сам намагався теж в повній мірі оцінити той обсяг доказів, який був у цьому провадженні. Ще взимку минулого року, 2020 року, я говорив про те, що у цій справі недостатньо доказів для того, щоб справу передати до суду. Тобто для того, щоб сформувати обвинувачення, достатньо для передачі справи в суд. І тоді ми з прокурорами домовилися, що буде перевірено інформацію як сторони захисту, так і, власне, слідчих. Прокурори особисто перевіряли і інформацію, надану стороною захисту адвокатами, і інформацію, яка представлялася слідчими. І на той момент ми не були переконані в тому, що цю справу можна передавати до суду. Але після того, як наша команда пішла з прокуратури, ми бачили, що досить швидко цю справу передали до суду, і наразі вона перебуває, зараз вона розглядається в суді. Я так само публічно говорив про те, що після того, коли було змінено запобіжні заходи щодо Яни Дугар та Юлії Кузьменко, на мою думку, немає достатніх
ризиків для того, щоб утримувати теж під вартою і Антоненка, який зараз перебуває під арештом. І тому можливо було б також змінити йому запобіжний захід, який не пов'язаний із позбавленням волі. Ну, але в суду свої аргументи, і вони тут мене не прослухають, не дослухаються. Інше провадження, яке стосується нападу, точніше, як нападу на Сергія Стерненка, так і того епізоду, в результаті якого був загинув один із нападників на Сергія Стерненка. На початку нашої роботи в прокуратурі ми почали розбиратися взагалі з усім обсягом злочинів щодо проукраїнських активістів. Ми знаємо, що їх було більше 70, багато з них було вчинено в тій самій Одесі. І для того, щоб розібратися загалом з цією ситуацією, було прийнято рішення. Всі кримінальні провадження, які стосуються нападів на проукраїнських активістів, об'єднати в руках одних слідчих, оскільки там могли бути як одні замовники, так і одні ті самі учасники, виконавці цих злочинів, для того, щоб з'ясувати істину. Тому ми ці всі справи об'єднали в руках слідчого підрозділу Служби безпеки. І справу щодо нападу на Сергія Стерненка, і справу, в результаті якого загинув нападник на Сергія Стерненка, теж було передано до Служби безпеки. Ви бачили, яка тоді вчинилася історія, скільки було нападів з боку проросійських медіа на роботу прокуратури. Знову ж таки, після того, як ми пішли з прокуратури, буквально через декілька днів після вступу на свою посаду, генеральний прокурор сказав, що Сергій Стерненко отримає свою підозру в будь-якому випадку, і неважливо, який це буде злочин, і чи є там цей злочин. І врешті-решт вона зробила все для того, щоб Стерненко отримав не лише підозру, а є обвинувальний вирок. Я не думаю, що лише в мене, а в великої частини українського суспільства теж є обґрунтовані підозри щодо того, чи є цей вирок обґрунтований і чи є він законний. І ну, побачимо, чим завершиться розгляд в апеляції цього вироку і який буде результат. На мою думку, от, власне, те, наскільки швидко було доведено. На жаль, паузу маємо зі зв'язком. Пан Данилюк, будь ласка. Як колега Руслана, ми співзасновники разом з Павлом Клімкіним, Центру національної стійкості та розвитку. Дійсно, Руслана, можливо, не дуже коректно коментувати зараз дії генерального прокурора. Але я хочу навести ще один приклад. Він говорить сам за себе. Це, пам'ятаєте, всі санкції РНБО проти каналів Медведчука? Так. Ну, нарешті, так, це було зроблено. Так, на півтора роки пізніше, ніж ці санкції готувалися, коли я був секретарем, але це було зроблено. Але після цього, вже на другий день, ми зверталися до Генеральної прокуратури декілька разів з одним питанням. А ви справу відкрили проти Медведчука за фінансування тероризму? Так чи ні? Медведчук – це депутат, народний депутат, як і Козак. Проти народних депутатів кримінальну справу може відкрити тільки генеральний прокурор. Питання. Якщо ти сидиш на РНБО і голосуєш «за», тобто є докази, що є фінансування тероризму, чому ці люди зараз на свободі? Да? Чому проти них нема розслідувань? Досить не відкрита ця справа. От як оцінити зараз діяльність генерального прокурора? Я не розумію. Я вважаю, це або саботаж, або просто людина розуміє, що, для чого вона призначена. Руслан зараз доєднався, я думаю, що він це підходить. Володимир Гірняк піднімав руку, будь ласка, зараз повернемося до Рябошапки. Я не хочу ставити запитання, просто хочу прокоментувати. Коли ми говоримо про зовнішній ворог, який є страшніший, чи внутрішній ворог, незважаючи на це, що дуже складна ситуація на фронті, там далеко ще все не завершено, але я годюся от з Віктором Миколаївичем, з паном Данилюком, які сказали, що внутрішній ворог є набагато сильніший. Причому, коли ми говоримо, що є страшніше? Олігархізація, провалена вакцинація, корупція, недосконала судова система. Як на мене, ключове питання – це непрофесійність. Ви подивіться на склад уряду, подивіться на реформу судової системи, подивіться, що твориться з правоохоронними органами. Ці люди просто не здатні виконувати завдання. Я не хочу говорити нікому компліментів, але ми, наприклад, в юридичному середовищі, коли почалась формуватись нова владна команда, все ж таки в багатьох людей були сподівання про те, що з часом десь хтось професійніший залишиться, десь хтось непрофесійний, він попрацює пару місяців, відійде, буде замінена професійнішу команду. От я вважаю, дуже хороша команда була саме в прокуратурі.
І суспільство фактично цій команді аплодувало. І пан Рябошапка, і пан Трипак, і пан Чумак. Це були люди, які почали активно працювати. Ту команду забрали. А скажіть, будь ласка, а хтось пояснив, чому забрали цю команду? А хтось пояснив, чому забрали пана Данилюка? А хтось пояснив, чому призначили тих чи інших міністрів, відповідальних за ті чи інші напрямки? Ніхто не пояснив. Тому, як на мене, оцей внутрішній ворог є набагато складніший. І тому оці перемовини, про які ми почали так само говорити, так само пан Данилюк абсолютно правильно сказав. Скажіть, будь ласка, а чому взагалі Зеленський сказав, що йому треба зустрічати зараз з Путіним? Де дуже серйозна геополітична гра. Путін поки що не програв. Байден до нього передзвонив. Іде дискусія, де буде зустрічатися два найвищих світових лідера. Чому зараз проявляється оця ініціатива і чи це свідомо чи несвідомо його штовхають на певний крок? Руслан Рябошапка, до вас ще запитання. От якраз в контексті справ по Медведчуку, по санкціях цьому народному депутату. Чому, ну, чому справді немає якоїсь реакції прокуратури належної? Тому що те, що це гарно звучало і публічно, в принципі, працювало на користь президента, закрили ці канали. Ми також багато в цих студіях обговорювали це рішення, але питалися завжди теж про те, коли будуть наступні кроки. Нам казали представники команди, що ці кроки будуть, давайте там зачекаємо. Будуть, ми готуємо якісь матеріали, але бачимо, що нічого немає. Чому, на вашу думку? Дивіться, ми декілька разів зверталися із запитом про надання публічної інформації до Офісу Генерального прокурора. Нам приходили якісь відписки, в яких абсолютно не було ніякого, не те, що юридично, а жодного змісту. І для нас це теж становить велике запитання, чому Генеральний прокурор, яка не те, що має право, вона єдина, хто за законом зобов'язана відкрити провадження щодо Медведчука за фінансування тероризму, цього не робить. І от сьогодні ми теж, до речі, звернулися з колегами нашими із Павлом, і з Олександром увагу на такий аспект. Декілька днів тому щодо Києва одного з депутатів ОПЗЖ була інформація про те, що він підробив довідки для того, щоб отримати науковий ступінь. І знову ж таки, підробка і використання офіційних документів, підроблених, це є злочин. І ніхто інший, крім Генерального прокурора, не може відкрити провадження щодо народного депутата. Знову ми бачимо, що реакція щодо народного депутата від ОПЗЖ, вона відсутня. Мені говорили, що досить часто Вадим Рабінович, один з лідерів ОПЗЖ, теж був частим гістем в переманні Генерального прокурора. Ну от оці всі пазлики, вони складаються в одну цілісну картину. Ось така версія. Ірина Фаріон. Дякую. Пане Руслане, маю до вас запитання. Чи ви компетентні у справі захисників Конституції, яка була порушена 2015 року, коли ми під стінами Верховної Ради протестували проти запровадження у тіло Конституції закону про ОРДЛО, який ухвалює кожного року Верховна Рада щоразу? І, відповідно, один із моїх побратимів, Ігор Гоменюк, досі, це вже який рік, від 2015 до 2021, сидить у СІЗО під слідством. Інший їздить на суди, як і інші мої побратими разом з Юрком Сиротюком, також їздять на безплідні суди, які не мають жодних підстав для того, щоб тих людей звинувачувати в чомусь. Ми вийшли захистити нашу Конституцію. Чи відомо вам щось про перебіг цієї справи і доки цей абсурд буде тривати? Дякую, пані Ірино, за це запитання, але, на жаль, в мене немає деталей сьогодні. Ну, у нас було занадто мало часу, всього-навсього 6 місяців, справ було надзвичайно багато, і в мене немає зараз якоїсь конкретної інформації для вас, власне, щодо цієї справи. Ми вже дякую, але я просто хотіла наголосити на тому, що це справа не лише тих людей, про які ви говорили, а сотні інших людей, які сьогодні сидять у тюрмах. А не ті, які в тюрмах мають сидіти.